Розпочинаємо церемонію нагородження державних нагород України. Указами президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, присвоєне звання Герой України з удостоєнням ордена Золота Зірка, Блосі Юрію Ігоровичу, молодшому лейтенанту, посмертно. Нагороду отримує мати Любов Миколаївна. Корнійчуку Богдану Сергійовичу, лейтенанту, посмертно. Нагороду отримає мати Світлана Федорівна. Кулику Сергію Григоровичу, штаб-сержанту, посмертно. Нагороду отримає дружина Ольга Дмитрівна. Лабунському Олександру Миколайовичу, старшому солдату, посмертно. Нагороду отримає мати Тетяна Іванівна. Лук'яновичу Олександру Володимировичу, солдату, посмертно. Нагороду отримає дружина Анна Васильівна. Мовчану Віталію Анатолійовичу, лейтенанту, посмертно. Нагороду отримає мати Марина Вікторівна. Оцерклевичу Віктору Ярославовичу, капітану, посмертно. Нагороду отримає дружина Ольга Андріївна. Сапилу Віталію Романовичу, лейтенанту, посмертно. Нагороду отримає мати Мар'яна Ігорівна. Сенюку Олексію Олександровичу, головному сержанту, посмертно. Нагороду отримає дружина Ірина Володимирівна. Ступаку Юліану Юрійовичу, лейтенанту, посмертно. Нагороду отримає мати Лілія Миколаївна. Присвоєне звання Герой України з врученням ордена Золота Зірка Коваленку Олександру Володимировичу, лейтенанту. Яременку Сергію Володимировичу, полковнику.
за визначні особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, вірність військовій присязі. Нагороджено відзнакою президента України Хрест бойових заслуг Гневу Дмитра Володимировича, старшого сержанта. Козаченко Галину Валентинівну, старшого сержанта. Колінька Сергія Анатолійовича, солдата. Красовського Василя Миколайовича, підполковника. Кузьменка Богдана Костянтиновича, майора. Лукашевича Івана Володимировича, полковника. Президент України Володимир Зеленський. Церемонію завершено.